На Березнівщині 21-річний хлопець вкоротив собі віку через нещасливе кохання. В селі Друхів на очах у своєї дівчини та її друзів парубок вистрілив собі у скроню з травматичного пістолету. Тиждень тому він придбав травматичний пістолет і пізно ввечері біля мосту, де відпочивала в компанії друзів його кохана, молодик на їхніх очах вистрілив собі у скроню. Від отриманого поранення він помер на місці. Поліцейські вилучили пістолет від стрілу гумовими кулями, які відправлені на експертизу до науково-дослідного експертного криміналістичного центру при МВС. У відкритому кримінальному провадженні за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України триває слідство.